Попереду в Юрія понад 700 кілометрів дороги до Краматорська, де й відбудеться передача машини. Позашляховик Нісан пригнали з Англії. Автівка 2007 року випуску з правостороннім кермом та об'ємом двигуна 2,5 літри. Механіка. В ціні вона нам обійшлася 6400 євро. Це повністю з пригоном, з сервісом, який її зробили. Тут все замінено, розхідники. Дуже дякую благодійному фонду «Південь Україна» і Владиславу Солиці. Вони допомагають переганяти ці автівки. Це наша не перша і не остання автівка. Гроші на подібний транспорт допомагають збирати колишні колеги Юрія з-за кордону. Все, що лежить перед машиною, зібрали за 2 дні, розповідає Юрій. Збирали селами Лимани та Лупереве. На території громади є свій цех, де плетуть сітки та шиють речі для військових. Всі підхватили цю ідею і всі дуже багато, як ви бачите, от наразі тут всього повно випічки нашої, домашньої випічки, багато наших виробів нашого волонтерського центру, це і сітки, і матраси, багато чого, те, що жителі самі, також консервації, це те, що жителі самі крутили, випікали. Я їх не закрила, мені треба трошки це. А, правильно треба. Супер, покажи свої пироги. Булочки в надонила хазяйка. За 20 хвилин зібрана селянами допомога, завантажена в салон та багажник позашляховика. Я дякую кожному, що змогли напекти, що змогли принести, що змогли дати на заправку, що змогли принести медицину, що змогли наплести сітки. Тому що, коли перебуваємо ми на сьогодні в тилу, то ми розуміємо, як важко нашим хлопцям на передовій. Ми недалеко від тої лінії фронту, де також наші захисники. Всього на різні ділянки фронту звідси поїхало понад 30 машин. Після цієї за тиждень відправлять ще одну для бійців 110-ї бригади. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.